Почнемо нашу програму з радісної новини. Настя і Влад, герої наших попередніх програм, знайшли нові родини. Від щирого серця вітаємо вас, дітлахи, і ваших нових рідних. Бажаємо щастя на все життя! Давайте познакомимся. Никита, а сколько тебе лет, скажи, пожалуйста? 11. Да. 11 лет. Так, а Влада, а тебе? Мне 6. Так, угу. 11, 5 лет разницы. Никита, тебе с Владой интересно? Да. А что вы вместе делаете? Расскажи мне, пожалуйста. Играемся, рисуем. Да. Вот сейчас вы рисовали, да? У вас похожая картина. То есть там дом, хорошая погода. Ты еще нарисовал тетю и дядю, да? Это твои родственники, да? Да. А как ты думаешь, вот в семье какие должны быть отношения? Хорошие. А что такое хорошие отношения? Когда родители не бьют детей и хорошо к ним относятся. Так. Какую бы ты семью для себя хотел? Хорошую и воспитанную. А какие должны быть отношения между людьми вообще, для того, чтобы все жили хорошо? Мирные, добрые. Никто ни с кем не дрался. Кем хочешь стать? Пожарником. Почему пожарным? Потому что много людей спасают. А любишь спорт? Да. А какой? Футбол, туризм, теннис. Ходил на соревнования, ага, в школе. А расскажи мне о Владе, пожалуйста. Вот какой у нее характер? Лучше, чем у меня. Почему ты так говоришь? А в чем лучше, чем у тебя? Ну, Влада может не подраться. То есть Влада вообще миротворец, да? Мирная девочка. Да. Мы вместе гуляем, да, на улице, рисуем на улице, угу, какие-то мы. Да. А какой Никита? Он добрый? Иногда. Иногда, вот. Ну, правильно, бесконечно быть добрым – это невозможно. Разные же есть ситуации, да? Никита, а вот Влада, как по твоему мнению, красивая девочка? Ну, не знаю. Если по характеру, то да. А так, не знаю. Ты любишь сестру? Ну да. Владка, а ты Никиту? Вітаю, шановні друзі! Сьогодні наша програма знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо наші бесіди з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. І сьогодні будемо дізнаватися про таке, як правильно хвалити дитину за те, що вона зробила щось надзвичайне з нашого погляду. Будемо дізнаватися. Світлана Миколаївна, здається, що ми все знаємо, так? Ну, ще як хвалити дитину, ну, це вже кожен батько, кожна мати знає, кожна бабуся. Але все ж таки є помилки і в цьому. Як запобігти цим помилкам і які вони бувають? Я хочу сказати, що похвала для дитини – це дуже важливо. І її треба обов'язково виправити в тому, що її треба диференціювати. Справа вся в тому, що похвала може бути надана дитині з певних причин. Це по-перше. По-друге, треба обов'язково звертати увагу на особистість самої дитини. Якщо весь час дитину лають, якщо весь час говорять про те, що у дитини все погано, якщо ви відкриваєте щоденник, а в щоденнику однозначно негативні оцінки стоять, і вже дитина звикла, що вона завжди погана, то я думаю, що батькам необхідно обов'язково звернути увагу на те хороше, що у дитини відбулося. Більше того, похвалу треба сприйняти як досягнення дитини. Похвала може бути і з приводу навчання, її треба, я сказала, диференціювати, тому що вона має свій відтінок, своє значення. Це може бути і в навчанні, і в поведінці, і в ставленні до дорослих, і в міжособистісних стосунках між дітьми. Найбільше всього діти сприймають похвалу
скажімо так, як нагороду тоді, коли це стосується особливо школи. Неважливо, що в школі, навчання чи поведінка дитини, але відкриваючи щоденник дитини, ми зразу можемо сказати, що відбувається там, і як дитина дивиться на цей щоденник. Взагалі щоденник – це особлива тема, і чому він потрібен, я не буду зараз про це говорити, але якщо дитина вже звикла, що він завжди поганий, все він робить не так, завдання він виконує не так, зошити не такі, в кінці кінців навіть у портфелі все складено не так. Але якщо ви помітите якусь хоча б малесеньку рисочку і звернете на це увагу, я думаю, що дитина буде змінюватися. Якщо говорити з дітьми про те, що чому в тебе вдома конфлікти, коли діти до нас потрапляють, і з дитиною спілкуєшся на цю тему виникнення цих конфліктів і з батьками, і в школі, і з вчителями, в кінці кінців діти кидають ходити в школу, то обов'язково діти говорять, що я зробив щось гарне, в мене там щось краще вийшло, але цього ніхто не помітив. А діти сприймають оце поміченість дорослих, у їх позитивних якихось зрушень, як вони помітять тільки похвалі. Це ми, дорослі, розуміємо, що можна яким словом зрозуміти, що добре зроблено, а діти цього не розуміють, вони розуміють тільки похвалу. Тому вони говорять, що мене ніколи не хвалять. А якщо навіть і похвалять, то це не від душі, а це може бути з іронією. Тому батькам треба обов'язково звертати увагу на те, що і хвалити вони повинні щиро, і вираз обличчя у них повинен певний бути, і вираз очей повинен бути певний. Діти це все помічають. А чи часто буває так, що батьки кажуть, а чого я буду хвалити, якщо дитина робить те, що вона повинна робити, це є така дрібниця, за що хвалити не потрібно. Чи є дрібниці в тій похвалі, чи все ж таки потрібно вишукувати наймаліше якусь дійсно рисочку, таку позитивну, для того, щоб підняти самооцінку дитину до такого рівня, як потрібно, щоб вона себе почувала дійсно особистістю, людиною, яка щось може зробити, людиною, не дитиною такою маленькою, яка нічого не може, а все ж таки людиною, яка може зробити і за що її похвалять найрідніші люди, батьки. Взагалі, між дітьми і дорослими не може бути дрібниць. Більше того, у дітей не може їх бути цих дрібниць. Це нам здається так, що це дрібниці. Я більше того хочу сказати, якщо ми навіть звернемо на кожного з нас дорослу людину, ми знаємо, яка повинна бути, наприклад, банальний приклад, чисто в квартирі. Що це таке? У кожного з нас своє поняття. Але ми заходимо в різні квартири, і ми бачимо, що це поняття чистоти в квартирі, воно сприймається зовсім по-іншому в кожній сім'ї. Отак і відносно того, що робить дитина. Це нам здається так, що дитина одягне курточку, це банально, це просто, але діти – це люди з своїми властивостями, своїми бажаннями, своїми прихильностями до чогось. І одягнути курточку теж можна по-різному. Якщо дитина одягнула курточку, ми прекрасно розуміємо, і застібнула все як треба, і поправила, і вийшла красивою з квартири, то я думаю, що, можливо, цю дитину і варто похвалити. Більше того, коли діти маленькі вчаться одягатися, ми ж їх хвалимо, якщо він надягнув. Так, здається, що тут такого? Надягнув там туфлі або там зав'язав шнурки, а ми говоримо, чи красиво він зав'язав, чи не красиво. Ми весь час на це звертаємо увагу. Точно так, надів шапку на голову, ми теж звертаємо увагу. Я думаю, що це нам здається, що це дрібниця, що так повинно бути, але насправді ми зможемо тільки тоді досягнути успіху, коли дитина буде розуміти, що вона помічена, що це правильно, що це завойовує авторитет у батьків, він завойовує, і більше того, дитина буде намагатися ще кращою бути, а краще в нашому розумінні – це вже зовсім інша тема для розмови. І на сам кінець, з іншого боку, якщо хвалити постійно за будь-що, і не станеться так, що дитина призвичається до цього і буде вже сприймати як належне, що її похвалили просто так? Я думаю,
Ми повинні з вами звернути увагу на те, що захвалювати дитину не можна. Ми говорили, тоді у дитини вже вироблюється комплекс, комплекс там чемпіона, комплекс переможця, і дійсно ми не зможемо нічого потім зробити. Але справа в тому, що ми повинні навчитися хвалити дитину за те, коли вона себе змогла перемогти. От коли дитина змогла себе перемогти в якихось звичках, там, вміннях, в чомусь, от тоді ми повинні похвалити. Але весь час ми повинні розуміти, що похвала – це дійсно радість, це повинно, не повинно стати повсякденним, і дитина повинна розуміти, що це за щось, це нагорода для дитини. Всьому повинна бути міра. Дякую, Світлана Миколаївна. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви залишаєтеся з нами. І в будь-якій нашій програмі ми завжди приходимо до того, що з дитиною, з людиною потрібно спілкуватися. Тоді вона все розуміє. Тоді вона дійсно прагне до того, щоб бути кращою. І це ваша дитина. І вона хоче стати такою, як ви його хочете бачити. І це обов'язково буде. Але все ж таки на першому місці – це спілкування. І збалансоване спілкування, роз'яснення, якісь пригоди, хороші пригоди разом. Це все для сім'ї надзвичайно важливе. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» і бажаю, щоб в наших сім'ях завжди все було добре.